Так, вмикайте, будь ласка, всі камери. Хочу бачити всіх. Я вмикнув. Так. Якщо не включить камеру... Хто такий в мене безконечна ультрамортіса? Хто це? Безконечна ультрамортіса! Хто це? Так підписаний. Де? Матвій. Матвій, я поняв. Де? Так, все, будь ласка, розмови припинили. Будь ласка, сьогодні, по-перше, зараз у нас українська мова. Ми з вами будемо сьогодні... Ой, не те включила. Сьогодні у нас з вами, по-перше, якби підсумок за темою іменник як частина мови, я вам говорила. І цей підсумок ми з вами проводимо у вигляді тестування, яке я трішечки пізніше вам надішлю. Так, і ми сьогодні пишемо з вами диктант. Диктант, ну це як одна із форм перевірки, так? Тобто так, Коля, під диктовочку, коли ми записуємо текст, тобто ми це все, звичайно, вже робили неодноразово, тому сьогодні у нас буде диктант. Диктант, так, треба буде вам сфоткати? Звісно, так. Після того, як ми напишемо наш диктант, ви мені, будь ласка, зробите фото, пришлите, тому, будь ласка, давайте домовимось так. Я диктую, не поспішаючи, ми це все перевіряємо. Не спішіть, я чекатиму кожного, але, будь ласка, будьте уважними, нічого важкого в цьому диктанті не буде, тому що диктант, він дуже-дуже... легесенький. І, по-перше, давайте пригадаємо правила написання диктанта. Що ми з вами робимо? Ми слухаємо, пишемо. Слухаємо, потім ми його пишемо, потім перевіряємо. Обов'язково слухаємо уважно, тому що, будь ласка, те, як ви слухаєте уважно і пригадуєте правила, які ми вже з вами вивчили, то це, звичайно, дуже-дуже правильно і дуже корисно. Якщо якесь правило, те, що ми з вами не вчили, є, то я буду вам говорити. Пригадуйте, якщо я роблю коротку паузу, наприклад, в реченні, то значить, якщо є коротка пауза, то значить в цьому реченні може бути кома. Так? А якщо я роблю довгу паузу, то це може бути новий абзац. Ми це все з вами робили. Тому, будь ласка, коли крапка. Коли крапка, по-перше, пригадуйте, як я читаю речення. Я речення вам читаю від початку до крапки. Тому вам потрібно бути уважними. Ви повинні слухати речення, тобто і знати, де вже в ньому поставити потрібно крапку. А в самому реченні може бути кома або, наприклад, знак оклику, знак питання. Але, скажу так, знаку оклику, знаки питання не буде в цих речень, в цьому тексті, але буде, звичайно, будуть коми. Будуть тире, але тире ми з вами не вчили ще, тому не треба по екрану самому це робити. Будь ласка, хлопці, приберіть. Бо з боку, будь ласка, ставте сердечко, а на самому екрані не треба, ну, на листочку. А тому, будь ласка, треба бути уважним, уважно слухати і уважно запам'ятовувати. Якщо ми в кінці ставимо крапку, я кажу, речення перевіряємо. Значить, речення у нас що? Закінчилося, значить, в кінці цього речення ми ставимо крапку, і наступне речення ми пишемо як? З великої букви. З великої буковки. Так, отже, ще раз, ми слухаємо, ми пишемо, і ми потім всі разом з вами на слух перевіряємо. Треба бути уважним. Сьогодні у нас з вами диктант на тему весняні квіти. Не треба оце малювати. Ну, хлопці, ну от я дозволила ставити сердечка. Ну, оті каракулі малюнки, Коля, не треба, будь ласка, малювати. Отже, давайте, я попросила, щоб ви підготували листочок подвійний в лінію, будь ласка. Ви мені по закінченню нашого диктанта кожен фотографує і надсилає. Отже, що ми пишемо на нашому листочку? Ми пишемо 8 березня, другий рядочок – диктант, і третій рядочок – назва – весняні квіти. Тобто те, що у нас є зараз на екранчику.
8 березня. Яна Сергіївна, а можна я буду карандашом писати? Чому? У мене ручки закінчились. Пиши карандашом. Так, будь ласка, записали. 8 березня, диктант. Яна Сергіївна. Так. А ім'я і прізвище своє писати? Ну ви ж мені потім кожен в особистому повідомленні будете скидувати, тому не треба писати. Ви мені кожен в особистому повідомленні скинете диктант, я буду знати, чий це диктант. Так, все, мої хороші, 8 березня весь диктант, весняні квіти. Всі написали? Ні. Отже, що ми перше робимо спочатку? Ми слухаємо. Отже, я повертаю на екран. Хочу бачити всіх. Будь ласка, хочу бачити Вова Приходька. Я не написала. Матвія. Що ти, Кароліна, написала? 8 березня. Диктант «Весняні квіти». Дописуй. Будь ласка, всі уважно слухаєте. Якщо є якісь запитання по диктанту, задайте. Отже, рахуємо, будь ласка, скільки в нас тут буде речень. Домовились? Життя квітів починається з пролісків. Пролісок – квітка ніжна, але смілива й нетерпляча. Ще лежить сніг, а цупкий паросток пнеться до сонця. Сьогодні це жовтуватий хвостик. Завтра – зелена гостриця. А післязавтра – вже довгий зелений листок з тоненькою стрілкою. Ще за день брунька на квітці стрілочки розквітає білою кашкою. Потім заквітує ряст. Квіти рясту теплі і сонячні. Пізніше з'являється жовтий козелець. Густим килимом укривають теплу землю фіалки. 11. Тут у нас з вами лише один абзац. У цьому тексті 67 слів. Тому, будь ласка, ті слова, які не зрозумілі, ті слова, які у нас з вами не зрозумілі. Будь ласка, давайте зараз з вами спробуємо, не те, що спробуємо, я зараз... Вибачте, не туди, клацнула. Зараз ті слова, які вам не знайомі, ми їх запишемо, будь ласка, ми їх запишемо для того, щоб, і вони будуть у вас на екранчику, для того, щоб ви могли ними користуватися. Ну от давайте, будь ласка, які слова для вас звучали незнайомо? Ну, по-перше. Козелець. І ще раз. Козелець. Ну, по-перше, цупкий – це такий, начебто, ну, сильний, так? Ну, сильно тримається. Ні, ви їх не записуєте, це я вам записую для того, щоб ви могли дивитися, як вони пишуться, коли буде у нас іти мова в цьому тексті. Далі, гостриця, жовтувата гостриця, це начебто, ну, жовтуватий такий, начебто, як промінчик, з якого потім з'являється сама квіточка. Далі, слово післязавтра ми пишемо з вами разом. Післязавтра. Далі, є таке у нас слово козелець. Яна Сергіївна, а це так. Записувати? Це не записувати, це я вам записую ті слова, які ну, вам мало знайомі, для того, щоб ви могли потім дивитися на них і записувати їх правильно. Так, будь ласка, ну що, мої хороші? Отже, зараз уже приготувалися. Я зараз починаю читати наш диктант по реченню. Тобто від початку до кінця. По-перше, диктант ми починаємо писати з чого? Забзац. Ми вставимо пальчик, так, і відступаємо. І, по-перше, перше речення в нас пишеться з великої букви. Слухаємо уважно перше речення.
Життя квітів починається з пролісків. Пригадуйте, тут є правило на апостроф і тут є правила на подовжені приголосні м'які звуки. Отже, перше речення. Життя квітів починається з пролісків. Життя квітів починається з пролісків. Життя квітів починається з пролісків. Перевіряємо. Всі встигли написати? Так, ні. Ні. Будь ласка, так. Перевіряйте і дописуйте. Життя квітів починається з пролісків. Так, ось крапка. Життя квітів починається з пролісків. Життя квітів починається з пролісків. А ставить крапку? Ну, я ж не знаю, ну, я ж сказала, я читаю речення до кінця. Коли я кажу, перевіряємо, значить, речення на що? Закінчилося. Значить, в кінці цього речення ми ставимо крапку, і наступне речення ми пишемо з великої букви. Пролісок – квітка ніжна, але смілива і нетерпляча. Пролісок. Тире. А це як? Рисочка після слова пролісок. Пролісок. Тире. Рисочка. Квітка ніжна. Квітка ніжна. Але смілива й нетерпляча. Але смілива й нетерпляча. Так. Будь ласка, пролісок, квітка ніжна, але смілива й нетерпляча. Перевіряємо. Будьте уважні. Якщо я роблю коротку зупинку, то значить треба що поставити? Кому. Будьте уважні. Пролісок, квітка ніжна. Але смілива й нетерпляча. Наступне речення. Ще лежить сніг, а цупкий паросток пнеться до сонця. Ще лежить сніг. Лежить сніг. Ще лежить сніг. Ще лежить сніг, а цупкий паросток. Скажіть, будь ласка, всі встигаєте? Ні. Ні. Якщо не встигаєте, кажіть. Цупкий. А цупкий паросток.
Щукай? Ну, ось написано це слово. Ну, ви ж уважні в мене. А супкий паросток. Пнеться. Пнеться. Можна після цупкова паросток? А цупкий паросток. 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 Пнеться до сонця. Пнеться, якщо важко вам написати. Пнеться. Сергія, а що після цупкий? Паросток. Пнеться до сонця. Перевіряємо. Будь ласка, перевіряємо. Готові? Так. І встигли дописати? Ні. Будь ласка, перевіряйте. Ще лежить сніг, а цупкий паросток пнеться до сонця. Можна ще раз? Ще лежить сніг, а цупкий паросток пнеться до сонця. Наступне речення. Сьогодні це жовтуватий хвостик. Сьогодні. Сьогодні. Сьогодні це жовтуватий. Жовтуватий. Повторіть, пожалуйста, ви завісли. Сьогодні це жовтуватий хвостик. Можна ще раз? Сьогодні це жовтуватий хвостик, шановні, будь ласка, ну. Я розумію, але, ну, якби це теж уже не смішно. 10 раз одне й те саме. Жовтуватий хвостик. Перевіряємо. Сьогодні це жовтуватий хвостик. Так. Завтра, наступне речення. Завтра зелена гостриця. Ось це слово написано. Завтра зелена гостриця. Завтра зелена? Завтра зелена гостриця. Сергіївна, а після гострова що йде? Гостриця, після гостриця нічого не йде. Завтра зелена гостриця. Перевіряємо. Завтра зелена гостриця. Речення складається з трьох слів. Завтра так. Зелена гостриця. Є? Наступне речення. А після завтра, ось це слово у вас написано. А після завтра вже довгий зелений листок з тоненькою стрілою. А після завтра. Далі. А післязавтра вже довгий зелений листок. Вже довгий
Зелений листок. Яна Сергіївна, можете повторити? Варюшечка, Киця, що повторити? Ну, конкретно кажи, я не знаю, що мені повторювати. Повтори. А що, а післязавтра? А післязавтра вже довгий зелений листок. Перевіряємо? Ні. Вже довгий зелений листок з тоненькою стрілою. З тоненькою стрілою. А ну ще раз можна? А післязавтра вже довгий зелений листок з тоненькою стрілою. Вже довгий зелений листок з тоненькою стрілою. Будь ласка, підніміть ручки, хто написав. Можна останнє? О, останнє, скажіть, пожалуйста. Останнє, як слово. Стрілою. Стрілою. А що після довгий з... Довгий зелений листок з тоненькою стрілою. Інтересно, коли я пишу, чому мені така ручка? Руки все. А все, раніше не закінчилось? Перевіряємо, будь ласка. Ні. Ну, зайчики, ну я ж не можу сидіти над одним реченням. Ну я вже 10 разів його повторила. А післязавтра вже довгий зелений листок з тоненькою стрілою. Наступне так. Речення. Ще за день брунька на кінці стрілочки розквітає білою кашкою. Можна ще? Ще за день. Я вам повністю спочатку речення читаю. Ще за день. Ще раз можна? Ще за день. Далі. Брунька. Написала на екрані, якщо не знаєте. Діна, а я трошки не співаю, що посли стрілою? Капець, ви з мене знущаєтесь. Ну я запитую, хто не встигає? Ну кажіть, я ж не можу, зараз ми пишемо вже інше речення, ви мені тільки про це кажете. Наступне речення починається ще за день. Ще за день. Брунька. Встигла написати? Так. Так. На кінці. На кінці. Стрілочки. Стрілочки. На кінці стрілочки, стрілочки. Розквітає. Розквітає білою кашкою. Повторіть. Білою кашкою. Розквітає білою кашкою.
Перевіряти. Будь ласка. Перевіряємо. Будьте уважні, повторюю ще раз повністю речення. Хто не встигає, чекаю, дописуємо. Ще за день Брунька на кінці стрілочки розквітає білою кашкою. Перевіряємо. Є? Так. І ще раз читаю для перевірки. Ще за день Брунька на кінці стрілочки розквітає білою кашкою. Наступна речення. Потім заквітує ряс. Потім заквітує. Яна Сергіївна, повторіть перше слово. Потім заквітує ряс. Ряс? Ряст. Все. Перевіряємо? Ряс. Перевіряємо. Потім заквітує ряс. У реченні три слова. Я вже сьогодні. Так. Далі. Пізніше з'являється жовтий, і ось це слово козелець. Пізніше. Пізніше. З'являється. Я Сергіївна, я не співала. Де ти зупинився? Квітує рязка. Квітує, заквітує ряс. Немає рязка. У нас рязк. Ну, далі пишемо. Пізніше наступне речення. З'являється. З'являється. Жовтий козелець. Жовтий козелець. О. А я написав, з'являється козелець. Ну, написав, хорошо, я зроблю виняток для тебе. З'являється жовтий козелець. Перевіряємо. Пізніше. Чекаю, пізніше з'являється жовтий козелець. Так. Є? Перевіряйте. Пізніше з'являється жовтий козелець. І останнє речення. Густим килимом укриють теплу землю фіалки. Густим. Я не співаю. Густим. Далі. А що потрібно? Жовтий козанець. Густим. Ну я ж диктую. Густим. Густим. Чому ви такі неуважні? Густим далі. Килимом. Так. Укривають. Укривають теплу землю фіалки. Я Сергіївна, фіалки? Фіалка, квіточка. Фіалки.
Теперь я понял, почему этот текст называется весна. А я остановилась на слові теплу. Густим килимом укривають теплу землю фіалки. Я все. Теперь я понял, почему этот текст назвали весняні квіти, потому що тут все розповідається про квіти. Про ті квіти, які з'являються перші навесні. Отже, перевіряємо. Густим килимом укривають теплу землю фіалки. То у нас тільки... Так. Будь ласка, а тепер повертаємося до самого початку нашого тексту. І, будь ласка, перевіряємо з самого початку. Із самого початку. Отже, життя... Так. А когда мы когда писали пізніше з'являється, то тут надо ставити апостроф. Не знаю. Ну це ж ви мені маєте вставити, чи ставить, чи не ставить апостроф. Так, все, перевіряйте, будь ласка. Вас не слышно. Перевіряйте, будь ласка. Зараз чуть? Так. Перевіряйте з самого початку. 8 березня, диктант, весняні квіти. Життя квітів починається з пролісків. Пролісок. Квітка ніжна, але смілива й нетерпляча. Ще лежить сніг, а цупкий паросток пнеться до сонця. Сьогодні це жовтуватий хвостик, а завтра зелена гостриця. А післязавтра вже довгий зелений листок з тоненькою стрілою. Ще за день брунька на кінці стрілочки розквітає білою кашкою. Потім заквітує ряст. Пізніше з'являється жовтий козелець. Густим килимом укривають теплу землю фіалки. Будь ласка, ви ще раз уважно перевіряєте, читаєте текст. Якщо є помилки, то виправляєте, не чоркаєте, а олівчиком закреслили, вгорі виправили. Будь ласка. 23 учні зараз на уроці. О 12 я даю вам час півгодинки для перевірки тексту і надіслати мені до 12 години. Кожен особистим смс-повідомленням, не в нашу групу, не в батьківську групу, а мені. Мама, я зрозуміла, Варвара, мама прийде, сфотографує, зрозуміла. І зараз я надсилаю вам тест української мови, тестове завдання на тему іменник. І на сьогодні, мої хороші, я даю вам відпочинок. На сьогодні тільки мова математика, а ЄДС і англійська, ми вже розберемося і попрацюємо далі. Тому сьогодні дякувати дівчатам, так, тому що в них сьогодні свято, ми робимо для них таке свято. Тільки головні два уроки, відпочивайте, тестування я зараз... Тестування я зараз скину, але я зараз попереджую, тест я роблю до... Сьогодні у нас середа, тест я роблю до... По п'ятниці 8:00 ранку. Після його вже робити ніхто не зможе. Це зрозуміло? Грасімілія. Будь ласка, привітайте і обійміть ще раз своїх матусь, сестричок від мене, так? І бажайте тільки всього найкращого. Будьте розумничками. Бабушки. І добре, молодці. Обов'язково даруйте квіти, даруйте свої поцілунки, тому що
треба, ми такі, не тільки 8 березня, а й кожного дня. Все, будь ласка, гарного вам дня, чекаю на роботі. Інна, да. А можете нам залишити чат? Ви будете балуватися тут? Ні, я тут на своїй колонці пісні буду слухати. Хорошо, зараз вийти з конференції. Глеб.